Економія слів. Скорочено. Галина Павлишин. Навколо круглого майданчика росло доволі багато дерев, але ця історія лише про одне з них. Знайомтеся. 40-річний бук. Він має сріблястий стовбур і красиве листя. Та найцікавіше – це його манера спілкування. Бук постійно сонний і дуже неуважний. Ще в юності він вирішив економити слова, тому рідко договорює фрази до кінця. До того ж, його інтонація завжди незмінна. Ось і цього ранку бук не зрадив своїй звичці. Обіч майданчика пролітала бабка, голосно повідомляючи: «Сьогодні у місті свято, я чула, що буде феєрверк, прокидайтеся, такого ви ще не бачили!» «Феєрверк – це добре», – хотів було підтримати розмову бук, проте з неуважності та завдяки звичайним лінощам видав лише «фе». Бабка образилася і полетіла далі. «Дивна якась», – вирішив бук, та з увічливості промовчав. Раптом на одну з гілок бука заскочило руде звірятко. З його великих оченят бігли сльози. «Чому все так несправедливо?» – тихенько повело воно. «Я люблю всіх своїх родичів, але ми всі живемо в одному маленькому дуплі. Я постійно відчуваю себе тягарем для них». Сльози котилися по рудому пушку білченяти і капали на гілку бука. «А може, я даремно журюся? Може, і від мене є якась користь? І варто повернутись, і все буде добре?» «Повернутись. Не треба сумувати і вигадувати собі проблеми. Твоя сім'я теж тебе любить. Не плач, будь ласка». Бук хотів підбадьорити білченя, але не спромігся на більше, ніж «не треба». Звірятко у відчаї зіскочило на землю і пострибало світ за очі. Проте ніхто, крім самого дерева, так і не дізнався справжнього змісту цього короткого послання. Бук усвідомив, що його, мабуть, зрозуміли не зовсім правильно. Його полонили тяжкі думи. «Небагатослівність – це добре», – сказав бук сам собі. «Але є ризик, що мене можуть зрозуміти не так, як я того хотів. Варто мені побільше висловлюватися вголос, а то ніхто ніколи не дізнається, які геніальні думки живуть у моїй голові».